Головні новини Харкова дізнаєтеся прямо зараз в ефірі новин АТН. У студії Аліна Тюхай. Вітаю сьогодні у випуску. Відно про першу співпрацю було я три каденції, будучи головою Харківської обласної ради, а Геннадій Довчун, будучи харківським міським головою. Плідно працювали. Борт з тілом Геннадія Кернеса приземлився на летовищі напередодні ввечері. В аеропорту літак зустрічали друзі, знайомі та колеги міського очільника. Якщо ви пригадуєте, раніше Харків у нас було приблизно 70-80% від загальної кількості захворювання, то сьогодні ця пропорція вона зменшилася. І я би навіть навпаки констатував те, що хвороба більше пішла в сільські населені пункти. Захворюваність зменшується, смертність навпаки. Обласні урядники розповіли про епідситуацію на Харківщині та щодо відкриття додаткових коронавірусних лікарень. Це людина, яка, м'яко кажучи, не підходить для цієї посади. Це людина, яка просто буде руйнувати освіту. Це протеже табачник. Протестували та палили долари під стінами облдержадміністрації. Харківське студентство пікетувало проти призначення Сергія Шкарлета міністром освіти. Тепер детальніше. Літак із померлим міським головою Геннадієм Кернесом прибув до Харкова напередодні ввечері. Чартерний рейс приземлився в міжнародному аеропорту Харків. Церемонія прощання та поховання Кернеса відбудеться 23 грудня. Цей день у місті оголошено днем жалоби. Всі розважальні заходи скасовано. Рух транспорту на центральних вулицях обмежать від самого ранку. Біля театру опери та балету вже встановили стрічки, які направлятимуть людей під час громадської панихиди. Прощання триватиме 4 години. Перед прибуттям літака із тілом померлого біля аеропорту чергують поліцейські, рятувальники та медики. Зустрічають борт колеги Геннадія Кернеса, його друзі та знайомі. Фактично карабкався, ну ви. Якась ось ця пошесть його скосила і не витримав. Звісно, я ще вдивляюсь, 6 років, ще якось что-то делать, быть, как говорится, в селе, молодец. А приехал, потому что знал, что в СМИ показывали, что прилетит борт Берлина, Германии, и я не мог просто сидеть как бы дома. Плідно по першій співпраці було я три каденції, будучи головою Харківської обласної ради, а Геннадій Довчун, будучи харківським міським головою, плідно працювали. Це була така взаємно поважна, конструктивна робота, щоденний зв'язок і дружні стосунки поза межами робочого часу. Борт із Німеччини прибув до Харкова о 19:24. Про це свідчать дані сервісу «Флайтрадар». Незабаром кортеж із тілом Кернеса у супроводі охоронців, родичів, поліції та карет швидкої вирушив до моргу 17-ї міської лікарні. Прощатимуться із Кернесом і ховатимуть його 23 грудня. Цей день у Харкові буде жалобним. Всі розважальні заходи скасують, на державних прапорах розвісять чорні стрічки. Тільки що приземлився самоліт з Геннадієм Довчуном, з сім'єю Геннадія Довчуна. Все остальне буде по плану. І прощання з Геннадієм Довчуном в оперному театрі, і захоронення на второму кладбищі. На центральних вулицях Харкова 23 грудня обмежать проїзд транспорту. Схеми руху опубліковані на сайті міської ради. З 5:30 ранку до 2 години дня буде частково заборонено проїзд на Благовіщенській площі, у звозі Соборному та вулиці Університетській. Із 13:30 до 15:00 на частині вулиць Сумської, Ярослава Мудрого та Пушкінської. Під час церемонії прощання з міським головою Геннадієм Кернесом біля театру опери та балету та згодом на цвинтарі чергу Гуватимуть поліцейські та військові. До охорони порядку планують залучити близько 400 правоохоронців. Лариса Говина, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.
Незважаючи на зменшення кількості виявлених випадків хворих на COVID-19 у регіоні, у Харкові кожного дня помирає значна кількість пацієнтів. За останню добу жертвами коронавірусу стало 17 чоловік. Обласні урядники пояснили, з чим це пов'язують. У Харкові кілька діб поспіль реєструють незначну кількість хворих. Сьогодні, наприклад, 239 випадків, але при цьому 17 людей померло. Заступник голови ХОДА Тарас Пасток говорить, зменшення зареєстрованих випадків частково дійсно пов'язано зі зменшенням тестувань. Люди почали менше звертатись, десь на 30%. Але при цьому городяни дійсно стали менше хворіти. Ковід перемістився в область, що спричинило зростання важких випадків. Якщо ви пригадуєте, раніше Харків у нас було приблизно 70-80% від загальної кількості захворювання, то сьогодні ця пропорція вона зменшилася. І я би навіть навпаки констатував те, що хвороба більше пішла в сільські населені пункти. Тут люди вже починають вчитися жити з хворобою, а все-таки в селах люди менше звертають на це уваги, і скупчення людей, вони, на жаль, дають свої результати. Більше того, ці люди на пізнішій стадії звертаються за допомогою. Для тих, кому потрібна госпіталізація, в регіоні продовжують збільшувати кількість лікарень, готових приймати хворих. Напередодні у Харкові нарешті відкрили офтальмологічне відділення обласної лікарні, яке планували відкрити на початку грудня. Тут можуть розмістити ще додатково 60 пацієнтів. Лікарня, власне, якщо будемо говорити документально, вона готова вже, напевно, тижня-два, можливо, і більше. Вона законтрактована з Національною службою здоров'я України, вона отримала вже фінансування, закуплені необхідні медикаменти, засоби захисту. І вся затримка була за готовністю називаємо приймального відділення. Паралельно ремонт триває ще на кількох поверхах медичної установи. В обладміністрації обіцяють завершити його до кінця місяця і розгорнути ще 150 додаткових ліжок. Крім цього, до прийому хворих готується госпіталь ветеранів, який найближчим часом повинен отримати фінансування. Втім, говорить Пастух, зараз лікарні заповнені лише на третину. Вільні – близько 3 тисячі ліжок. З них 1200 оснащені киснем. Планується, що до кінця року ще 1400 ліжок будуть підключені до кисневих трас. Більше того, одночасно буде організовано доступ до центральних кисневих концентраторів, щоб у випадку замерзання можна було переключатися. Також до кінця року районні лікарні отримають дизельні генератори. Марина Ніколаєва, Аліна Корлович, Олександр Воробйов, агентство телевізії «Новості». Спалили долари на знак протесту. Це акція харківського студентства проти призначення Сергія Шкарлета міністром освіти. За словами учасників акції, папірці з зображенням долара символізують податки українців, що наразі використовуються неефективно. Принаймні, в освітянській галузі. Подробиці далі. Держава, освіта – це наша власність. І ми, українці, не дамо спалювати нашу власність. Ми українці. Ми хочемо будувати сильну, незалежну і заможну країну. Палаючі папірці, що уособлюють іноземну валюту, складають до коробки кольору національного прапору. Студенти переконані, замість реформи вищої освіти, що декларується, отримують модель старою, ще радянською. І насамперед через призначення Сергія Шкарлета міністром освіти. Це людина, яка, м'яко кажучи, не підходить для цієї посади. Це людина, яка просто буде руйнувати освіту. Це протеже Табачника, його друг, і ми знаємо, як Табачник справлявся. І історія особиста Сергія Шкарлета каже про те, нам, що це не буде хороший міністр точно, і це сильний кидок назад. У харківській акції «Стоп Шкарлет! Не дамо вбити освіту» взяли участь близько півсотні людей. Зібрались на Майдані Свободи. Прийшли з плакатами «Шкарлет аут! Ні деградації вищої освіти». Згадали новоспеченому міністрові і звинувачення у плагіаті, які той досі не спростував. Він є представником регіональної влади, перебіжчиком. Ми вважаємо, що людям, які писали незаконними шляхами свої наукові роботи, які вимагають зараз від нас проходити перевірки на антиплагіат, що є цілком нормальною практикою, самі пишуть свої роботи без дотримання таких вимог. І фактично це крадіжка чужих праць. Харківська акція – частина всеукраїнського руху молоді проти призначення Сергія Шкарлета. Подібні відбулись у Києві, Одесі, Луцьку, Кропивницькому та Львові. Юлія Губська, агентство телевізійні новості.
В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Людям нужно на работу ездить, они объезжали черти куда, там такие буераки в этих на параллельных улочках, что там проехать. Довгоочікуване відкриття Московського проспекту після тривалої реконструкції однієї з основних доріг міста відновили рух лише частиною шляху. Коли ж відкриють решту вулиці? 2014 року має посвідчення на проживання на території України. Як і при особистому обшуку була вилучена наркотична речовина рослинного походження близько 150 грамів. Хотів перевезти наркотики підземкою. На станції Південний вокзал службовий пес виявив чоловіка з героїном. Це така велика клітка, в якій вони сидять. І вони тут сидять так само, як вони сиділи у той ж парині, з якої їх дістали. Взагалі, каже, вони проводять зиму у стані зимової сплячки. З цієї України на зимівлю до Харкова. В екопарку набираються сил рукокрилі, яких знайшли у балконах та шпаринах багатоповерхівок. Подробиці у регіональному випуску вже за мить. Ще у квітні розпочалися ремонтні роботи на Московському проспекті, але тільки в кінці грудня вони завершились. Для водіїв цей період став справжнім випробуванням, адже через перекриття дороги їм довелося шукати нові маршрути та стояти у заторах. А ось у кого немає своєї власної автівки, і досі доводиться непросто, адже рух автівкам відкрили, а трамваям – ні. Ремонтні роботи на цій ділянці Московського проспекту почалися ще в квітні. Шляховики замінили комунікації та дорожнє покриття. У мерії обіцяли, що ремонт закінчиться 1 вересня, але виконати усі роботи вчасно дорожникам не вдалося. Тому дата відкриття відремонтованої ділянки неодноразово переносилася. Нині рух на проспекті частково відновився. Щоправда, про повне завершення робіт поки не йдеться. Водії кажуть, радіють і частковому відкриттю дороги, адже кілька місяців проїзд проспектом був для автомобілістів справжнім випробуванням нервів. Рухалися тільки в об'їзд і у заторах доводилося проводити більше години. Зараз проблем поменшало, але повністю вони не зникли. Отвратительно это, потому что отсюда, если куда-то идти, ничего, ничем не уедеш. Ходит один 249-й автобус, который ходит, ну, он хорошо ходит в будні дні, в суботу он ходит один раз в час, а в воскресенье вообще не ходит. То есть, если надо куда-то идти, вот я человек уже, слава тебе, Господи, 75 лет. Вот. І якщо куди-то потрібно підійти, там куди, ну, тільки пішком. Трамваї поки проспектом не курсують. На цій частині дороги роботи ще тривають. Пішоходи скаржаться, розмітки ще немає, тому доводиться вловлювати момент, коли потік машин на дорозі незначний, та просто перебігати дорогу. Кажуть, втомлені після заторів водії не завжди пропускають пішоходів. Ну от єлі перейшли, зі будівниками переходили, ніхто не зупинявся, не пропускав. В департаменті інфраструктури говорять, тривалість ремонту на Московському проспекті в районі Майдану Героїв Небесної Сотні пов'язана зі складнощами реконструкції комунальних мереж, а також нестабільними погодними умовами. Були дуже складні роботи по сітям, огромне кількість сітей в старій частині міста, яких не на одній карті, тобто ми робимо проєкт, просто не знаємо, ми не розуміємо, що ми побачимо в ітогі. Там произошла на этом участке полная замена всех сетей, магистральных, и водных в дома, то есть и под тротуарами, и везде. Огромные, тяжелейшие работы по колодцам, по узлам. Вони зроблені, виконані. Продовжити роботи на Московському проспекті у мерії планують і наступного року. Олена Клименко, Роман Даніщук, агентство телевідіння «Новості». У харківській підземці зупинили чоловіка з партією героїну. На одній станції метро на нього зреагував службовий пес. А вже під час особистого огляду правоохоронців в речах чоловіка знайшли чимало наркотиків. Що таке? Чого в такому вигляді? Я для себе зробив.
Всі ці згортки виявив службовий пес, що зреагував на чоловіка, який йшов станцією метро «Південний вокзал». На підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу був зупинений 56-річний громадянин Азербайджану, який з 14-го року має посвідчення на проживання на території України, який при собі, при особистому обшуку була вилучена наркотична речовина рослинного походження близько 150 грамів. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею незаконного виробництва, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Якщо провину чоловіка доведуть у судовому порядку, йому загрожує провести за ґратами до 12 років з конфіскацією майна. Арина Тюхай, агентство «Телевідіння новості». Наїдять грамів по 30 і можна зимувати. Йдеться про кажанів, які зараз набираються сил у Харкові, в єдиному на всю країну центрі реабілітації рукокрилих. За останній тиждень до центру потрапили майже 1500 кажанів, та найбільше небайдужі люди привезли з Дніпра. Як зараз почуваються червонокнижні пацієнти, розкаже Юлія Губська. По ступені сточеності зубів, тобто ми бачимо, що це молодий самець, тобто ми вимірюємо передпліччя за допомогою штангенциркуля, так, щоб отримати правильний точний промір. І тобто цей у нас 49,8, тобто це не дуже велика тваринка для цього виду. Огляд чи не травмовані, вимірювання та кільцювання – це найперші процедури для новеньких в центрі. Вага такого кільця менше 10 граму. Та воно для кажанів як паспорт. Головний документ на все життя. За його допомогою відслідковують переміщення кажанів по всьому світу. Кільце завжди надягається на ліве передпліччя останнім номером назовні, щоб потім можна було його якось читати. Тобто воно дуже обережно зажимається. Зважування, щоб дізнатись, чи не знесилена тварина. 15,6. Це як? Це дуже мало. Це дуже мало. Тобто треба його буде відгодовувати. Для таких ослаблених поживний та багатий на білки раціон – зоофобуси. Спочатку просто полиськати, щоб зрозуміти, що це їжа. А у природі вони харчуються комахами. Причому їдять комах у польоті за допомогою ехолокації. Ми намагаємось давати їм різноманітний раціон. Тобто також кажани, що перебувають у нас на пожиттєвій реабілітації, їдять цвіркунів та деякі тарганів. Майже 1000 кажанів, їхня друга назва – руді вечірниці, волонтери привезли до центру з Дніпра. Їх знайшли на балконі багатоповерхівки під час ремонту. Ослаблені кажани мають наїсти грамів 30 до своєї ваги. Тоді відправляться на зимівлю за умов реабілітації до побутових холодильників. Це така велика клітка, в якій вони сидять. І вони тут сидять так само, як би вони сиділи у той шпарині, з якої їх дістали. Ну, взагалі, кажани проводять зиму у стані зимової сплячки або топору. І це десь між плюс 7. 6 плюс 2 градуси десь так. Так кажанів рятують від вірної загибелі. Якщо тварини таки прокинулись серед зими та розігрілись, то неминуче, говорять, в центрі втратять 2-3 грами жиру. Відтак до весни не доживуть. У центрі ж за самопочуттям вечірниць уважно пильнують, а навесні зміцнілих та відпочивших відпускають на волю. Юлія Губська, Олександр Донченко, агентство «Телевідня новості». Завершено сезон в українському автоспорті. Вийшов він специфічним через коронавірусні обмеження, та все одно насиченим. При цьому значна кількість гонок була проведена цього року у Харкові. Через коронавірусні обмеження сезон 2020 року у вітчизняному автоспорті та, зокрема, у Харкові розпочався не як зазвичай навесні, а лише у вересні. Та при цьому вийшов вкрай багатим на події. Ми встигли провести 8 гонок, із них славні, 4 славних і 3 раллі. В общем, я дуже доволен.
Автомобільний клуб «Харків» провів офіційне нагородження національної гоночної серії «Лихоліт-2020» з автомобільного слалому. В чотирьох етапах цієї серії взяли участь 73 гонщики з 8 міст України. Переможцями в своїх класах стали Станислав Захаров, Богдан Бугайов, Юлія Залеська. А ще одразу у двох найбільш серйозних класах «Супер» та «Профі» перемогу святкував Сергій Івченко, який є ще й чемпіоном України з ралі. Хороший сезон получился, хорошая конкуренция в классе, у нас была отличная борьба, поэтому хотелось бы, чтобы следующий сезон был достаточно такой наполненный, как и этот. Щодо харківської частини сезону, здається, що так і буде. У всякому разі плануються етапи чемпіонату України з автокросу та автослалому, також в планах абсолютно нова гоночна серія на кільцевій трасі на швидкість, а також два ралі. Віталій Лапскір, агентство телевідення «Новості». Ви дивилися новини АТН, більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Аліна Тюхай. На все добре.